Кредит для реконструкції парка Горького команда Кернеса взяла ще у 2011 році. Це був еквівалент 20 мільйонів євро. Кредитувати будівництво атракціонів погодились у Промінвестбанку, власником контрольного пакета акцій якого є російський Внешэкономбанк. Після початку російської агресії опоненти декілька разів закликали Кернеса розрахуватись по кредиту, адже він брався під заставу майна підземки, будівлі мерії та іншого комунального майна. Але договір навпаки пролонгували, а потім взагалі перестали платити за кредитом. Це призвело до того, що банк звернувся до суду з вимогою повернути 6,5 мільйонів євро та 52 мільйони гривень. Але вже втретє суд не може розглянути позов по суті. Спочатку митрополітен подав зустрічний позов, заявивши, що договір поруки закінчився. Але його відхилили в зв'язку з завершенням терміну давності. Потім представник парку засумнівався в точній сумі боргу і попросив провести експертизу. А сьогодні з'ясувалося, що поручителі про запропоновану експертизу нічого не знають. Харківський митрополітен не був ознайомлений з клопотанням про призначення експертизи. Хоче його ознайомитись з ним та надати свої міркування щодо призначення економічної експертизи. Чому співвідповідачі не були ознайомлені з клопотанням про експертизу, представник парку пояснювати не став, який не дав відповіді на питання, чи не вважає він, що те, що відбувається, є відтягуванням розгляду і небажанням платити за рахунками. Я не даю коментарі, я всього лише адвокат, юрист. Це прес-аташе, це відповідні люди. Але у прес-службах комунальних підприємств, як і в мерії, претензії кредиторів також не коментують. Наступне засідання у справі призначено за 2 тижні. Таким чином воно пройде вже після позачергової сесії міськради, яка може виділити гроші на сплату за кредитом. Марина Ніколаєва, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.